Конференцию. Сегодня мы обсудим создание и деятельность нового спортивного клуба «Дмитрий». Также цели и задачи. В пресс-конференции принимают участие Юрий Березов, народный депутат и почетный президент спортивного клуба «Днепр-1» и Геннадий Полонский, президент спортивного клуба «Днепр-1». Коллеги, передаю вам свое слово. Кто готов первый рассказать? Я почну. Конечно. Ну, мы с Геннадием досить давно товаришуем, и одна из основы нашей дружбы – это є все ж таки спільна любов до футболу. І, мабуть, ми є одні з самих там старіших для нашого колективу, старіших вболівальників клубу «Дніпро», який для нас завжди був зірцем. Ми практично це основне наше все, як завжди було. Років 5 назад, коли почалося в місті активна розбудова футбольних майданчиків штучним покриттям, навіть не 5, а 10. Ми якось сиділи і мріяли про те, що от давай так, почнемо, давай зробимо свій футбольний клуб, буде наше футбольне поле, от нас скільки так багато молоді, яка навколо нас, і не тільки молоді, у нас досить потужна і сильна команда, я б її назвав 40+. Ну, таке, своя субстанція, своя така інфраструктура, скажімо так, вона створилася ще 10 років назад. Після початку війни в 2014 році і взагалі те, що відбувалося останні 4 роки, ця тема для нас стала абсолютно актуальною. Якраз через футбол ми почали займатися реабілітацією тих хлопців, які прийшли з війни. У нас якраз футбольна команда, практично одна із футбольних команд, вона побудована із учасників бойових дій на Сході. Потім в процесі життя до нас приєдналася жіноча команда «Лапада», «Дніпро-1», яка зараз виступає вже в вищій прем'єр-лізі. На сьогоднішній день це около 200 чоловік дітей, які приймають участь безпосередньо в турнірах на призи спортивного клубу «Дніпро-1», полку «Дніпро-1», це в масштабах області. І взагалі от багато таких моментів, які за останні 2 роки відбулися в нашому середовищі, яке ми спочатку легалізували як громадську організацію. Ми є членом Федерації футболу Дніпропетровської області. І потім, знаючи і живучи в місті, не можна знати про ті проблеми, які є от якраз в нашому самому улюбленому і основному клубі «Дніпро». От, і бачачи, які проблеми, от ми зараз, наше бачення, те, що ми робимо, це зараз це наше бачення, один із варіантів, як можна або як ми намагаємося врятувати для міста великий футбол. От це взагалі бачення великого футболу у нас. Завдяки цій прес-конференції я хочу звернутися зараз до тренерського штабу футбольного клубу «Дніпро», до Дмитра Михайленка, і закликати його з футболістами, яких зараз в нашому рідному Дніпрі більше, якщо взяти всіх, і дитячі команди, і все, це більше 700 чоловік, які, на жаль, на сьогоднішній день є в скрутному становищі. І у нас є велике бажання, щоб частина футбольного клубу «Дніпро» заграла в тому числі і за спортивний клуб «Дніпро». І наші перемовини зараз йдуть досить потужно в цьому напрямку. Ну і ще є один момент, який стосується бувших гравців футбольного клубу «Дніпро». Наприклад, 3-4 повертається наш великий друг Роман Зозуля. І у нас також йдуть перемовини за те, щоб він повернувся в спортивний клуб «Дніпро-1» і допоміг нам пройти другу лігу, першу лігу, поборотися за короткий час за прем'єр-лігу. Це так коротко, такий план.
При цьому ми абсолютно не претендуємо на звання футбольного клубу Дніпро, тому що це Дніпро є Дніпро. У нас є своє бачення розвитку футболу, і це один із способів розвитку подальшої ситуації. Я був би радий, якби зараз, наприклад, хтось знайшовся, меценат чи не меценат, який би спробував врятувати від фінансового краху, від того, де перебуває зараз футбольний клуб Дніпро. Ну, скажімо так, для Дніпра, для спортивного клубу Дніпро це непідйомне фінансове питання. Тому ми знайшли такий шлях. Я буду радий тому, що якщо вболівальники будуть нас підтримувати на трибунах, насправді у нас вже 9 липня перша зустріч в Кубку України, яка відбудеться на Дніпро-арені. І ну, це практично буде початок нашого офіційного життя в професійній футбольній лізі. Атестат ми отримали, прописку другій лізі отримали. До речі, у нас група досить така, не просто цікава. Зараз футбольні спеціалісти говорять про те, що друга ліга буде набагато цікавіша, ніж навіть прем'єр. Тому що ну, такі команди, які в нашій групі, це футбольний клуб Дніпро, далі футбольний клуб Таврія Сімферополь, перший чемпіон України, футбольний клуб Металіст, футбольний клуб Металург Запоріжжя. Ну, група досить складна, непроста. Я скажу, що і інші там представники, наприклад, Нікополя, досить така гарна команда. Представники Кіровоградської області теж непогані. Непоганий. Рівень досить такий потужний. І я думаю, що ну, спортивний принцип повинен перемогти в проведенні цієї другої. Я знаю, що от, в дитячій школі, наприклад, футбольного клубу Дніпро зараз навчається більше 500 чоловік. Я б не хотів би, щоб ці діти йшли кудись поза межі міста і області. Це саме основне. Я зустрічався з багатьма. В них настрій от цих наших молодих талантів, він все ж таки налаштований залишитися в місті на Дніпрі. Перше. Друге, ні в якому разі не переходити нікуди поза межі, навіть незважаючи на солодкі пропозиції там, від «Динамо» чи «Шахтаря». В свою чергу я хочу ще висловити позицію стосовно того, що відбувалося останнє десятиліття в українському футболі. Я вважаю, що основними гробовщиками українського футболу є дві особи – це Ахметов і Суркіси, брати Суркіси, які зробили все для того, щоб українські таланти не заграли на території країни. Вони привозили, вони, пам'ятаєте, це змагання, хто крутішого привезе бразильця, хто крутішого привезе мексиканця, захмарні заробітні плати. І футбол, на жаль, український футбол став ну, або, знаєте, таким заняттям багатих батьків, де таланти практично були усунуті ну, від можливості десь засвітитися в українському футболі. І один тільки, я вважаю, клуб Дніпро, футбольний клуб Дніпро, який якраз не вступив в цю боротьбу і не займався скупкою незрозумілих талантів. А коли пішов, це моє бачення, звичайно, воно можливо суб'єктивне, але коли пішов на цьому приводу при тренері Хуандо Рамосі, він там активно почав скупати футболістів іноземців, які врешті-решт не заграли в футбольному клубі Дніпро, але принесли великі фінансові проблеми. Тому ну, для мене це моє бачення. Я вболівальник, там, свідомий вболівальник з 80-го року. Я практично, ну, я кажу, різні бачив моменти розвитку улюбленого клубу. І наголошую, що спортивний клуб Дніпро-1 – це в першу чергу 7 команд зараз, уже 7 команд. І в першу чергу зараз ми всю увагу на другу лігу, але при цьому це масовий футбол і розвиток масового футболу, проведення масових заходів
по території Дніпропетровської області для виявлення футбольних талантів. Для того, щоб вони заграли спочатку на нашому рівні, на рівні міста області, а потім заграли за збірну України. Тут в мене абсолютно є бачення і порозуміння з керівництвом Федерації футболу України. Я залишаю за собою право бути, знаєте, таким локомотивом, мотором цього руху. При тому я не виключаю момент збереження футбольного клубу Дніпро. Якщо буде в нашому славетному місті два клуби в прем'єр-лізі, це буде прекрасно. Я хочу ще висвітлити я один момент. Крайній, не хочеться говорити про останній матч, а говорю про крайній матч футбольного клубу Дніпро у вищій лізі в цьому сезоні. Я хочу нагадати події, коли на полі почали розриватися петарди. Петарди, ви знаєте, я знаю, що таке, як розриваються міни, як розриваються гранати, як розриваються снаряди. І при цьому ці петарди кидалися в наших футболістів, нашого воротаря. Це було не просто неприємно, це було, знаєте, образливо. І я звернувся до середовища, в першу чергу, справжніх вболівальників, ультрас Дніпра. І автоматично звернувся до правоохоронних органів стосовно того, щоб розібрались все ж таки з тими проявами хуліганства, які відбулися в хуліганство. І не просто, але воно могло завдати тяжких наслідків для здоров'я футболістів. Моє офіційне звернення є, відкрита кримінальна справа на рахунок цього. Я думаю, що це закінчиться певними юридичними висновками. Це перше питання. І відразу ж продовження цього, ви пам'ятаєте, заключний матч в аматорській лігі, коли грав Металіст і Агробізнес, коли, знову ж таки, ультрас Металіста, і виявляється, на засіданні ПФЛ було, я почув досить багато слів на рахунок того, що як вони вели під час всього сезону, як вони зневажали там вболівальників всіх інших клубів. Я думаю, що саме головне зараз наше завдання – це все ж таки повернутися всім вболівальникам 14-й рік, коли було підписане перемир'я, нагадати перемир'я. І якраз свою агресію, якщо в кого є вже така агресія, то треба йти на фронт і застосовувати її до ворога, а не проти тих вболівальників, які приходять на стадіон, і, не дай Боже, проти наших улюблених футболістів. Спасибо большое, Юрій.